суді подовжує розгляд справи щодо вбивства жінки на Оляуському узвозі. Школярі носитимуть світловідбиваючі елементи. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. У Центральному районному суді міста Миколаєва подовжили розгляд справи щодо вбивства жінки на Оляуському узвозі. Судді мали прийняти рішення щодо продовження запобіжного заходу підозрюваним. Судове засідання розпочалось не в повному складі. На слухання справи не з'явилось жодного з трьох адвокатів обвинувачуваного Артура Вацмана. На суді його мати пояснювала причину неявки захисників. Я спілкуюся з захисниками. На позаторному засіданні Вадчук сказав, що всі дальші засідання у нього з вами не совпадає з вичислом. Коли приїхала тут раз перепоста, вона сказала, давайте хоч одне засідання, какой-то перенесем или согласуем. У меня были тоже ни одно заседание не совпадало. Клыть в командировке в Херсон. Все. На прошлом заседании было сказано, что на это заседание никто не может прийти. Значит, на второе число будут все три адвоката. Аби прийняти рішення, суд викликав незалежного державного захисника, який представляв інтереси обвинувачуваного. Після перерви та заслуховування обох сторін суд постановив для Івана Пигорєва та Артура Вацмана продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 2 місяці. На такий же термін продовжиться й домашній арешт у Єлизавети Семерікової. Наступне судове засідання відбудеться 2 вересня. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, в ніч з 1 серпня 2018 року на Оляуському узвозі до смерті забили жінку та забрали з її тіла цінні речі. Правоохоронці затримали 3 одеситів з підозрою у вчиненні правопорушення. За версією слідства, 2 чоловіків та дівчина через сайт знайомств знайшли потенційну жертву для пограбування. Під час зустрічі розпочалась сутичка, жінку вбили. Затриманим загрожує до 10 років позбавлення волі за умисне вбивство. Учні початкової школи з 1 вересня носитимуть світловідбиваючі жилети в темну пору доби. Таке рішення ухвалили ще навесні під час проведення Всеукраїнської координаційної наради з питань безпеки дорожнього руху. В Миколаєві такі жилети вже отримали 5 шкіл в рамках національної програми з попередження дорожньо-транспортного травматизму «Traffic Challenge». Загальноосвітня школа номер 43 імені Костянтина Ольшацького – одна з тих, кому вручили сигнальні жилети. Навчальний заклад знаходиться неподалік від проїжджої частини. Ідучи на екскурсії, школярам доводиться переходити дорогу, розповідає заступниця директора школи Олена Рябенко. Якщо ми виходимо, то ми обов'язково беремо якісь опознавальні речі, щоб водії зупинялися, ми чергуємо. Але ж ми гадаємо, що ці жилети і ці нарукавники допоможуть нам при переході доріг, коли наші діти йдуть на якісь заходи. Ми часто ходимо в бібліотеку на проспекті Корабелів, наші учні часто їздять до музеїв, до кінотеатрів. І класним керівникам буде зручніше, якщо ми зможемо видавати їм ці речі для відвідування міських заходів. У світловідбиваючому комплекті 8 жилетів та 20 нарукавників. Вдягають іменно на руки, тобто там їх багато, либо один, либо два. І також жилет, який діти надівають. Тобто сама національна програма «Traffic Challenge», щоб там написано попередження дорожньо-транспортних пригод молоді. Тобто діти їх надягають, вони дуже такі яскраві, зі світловідбиваючими елементами, тому на дорозі будуть помітні. Мета світловідбиваючих елементів – запобігти дорожньо-транспортному травматизму серед дітей, говорить поліцейський Олександр Федоров. Молодшому поколінню нагадати правила дорожнього руху, усвідомити їх щодо ПДР, та нагадати вже дорослим поколінням про їх відповідальність щодо ДТП та інших пригод. Саме тому нам було надано певні жилети та світловідбиваючі елементи, які ми згодні передали школам. На даний момент отримали 5 шкіл ці жилети та світловідбиваючі елементи. З 1 вересня іншим школам, які є в списку, ми вже передамо. Але ми не просто приїхали в школу та їх віддали. Тобто ми провели заняття з учнями школи, нагадали їм правила дорожнього руху, як себе поводити в тій або іншій ситуації, розказали, для чого потрібні світловідбиваючі елементи та жилети. І якщо вони будуть йти на екскурсію зі школи або виходити за межі школи з викладачами, вони надягали, водії їх бачили, та вони вже були помітними для водіїв. Цьогоріч на Миколаївщині до 1 класу йдуть 12 301 школяр.
У департаменті освіти і науки сподіваються, що держава забезпечить сигнальними жилетами безпеки усіх першачків. Проте директорка департаменту Олена Довченко говорить, поки що такої інформації не отримували. Володимир Гройсман зазначив, що ці жилети отримують у вересні всі учні початкової школи за рахунок державних коштів. Тому ми сподіваємося, що настане вересень і ця ініціатива буде реалізована в життя. Поки що інформації конкретно ми ще не отримали. Ну, як звичайна річ. Тому я переконаний в тому, що це дасть можливість нам дуже багато дітей захистити. І от ми починаємо ще одну таку традицію. Нам, у нас є пакунок малюка, а є ще такі жилети. Так що так. У вересні світловідбиваючі елементи мають отримати ще 5 навчальних закладів міста, 3 дитячих садка та 2 школи. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому ранковий блок новин на Миколаїв завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь і бажаю вам гарного дня.